Привіт, Україно! Сьогодні трошки зачепимо автотематику. Ну, стосуватиметься вона Zoti T600 нашого китайчика. Зараз ми проводимо заміну задніх колодок тормозних. Трошки там без хімії не обійшлося, якби, тому що китайці молодці взагалі. Вони роблять машини якби свої і багатьох запчастин не поставляють. Саме на ці машини, скажімо так, там по каталогу чи по моделі, в частності за Україну я зараз маю на увазі. Але роблять так, що підходять інші запчастини. Що, ти закрутив вже його? А, ти тормоза накачуєш? Я дивлюсь. Що? Роботи. І підходять інші запчастини з інших авто, тобто аналоги, коротше кажучи, і все інше. Можливо, деінде треба якісь там доопрацювання робити поверхневі, але ми ще не стикалися взагалом, в принципі, з такими проблемами, щоб там десь щось доопрацьовувати над фільком чи ще чимось, так? Зараз же мова піде про колодки задні. Що у нас виходить? Виходить, тут уже Юра поміняв, поставив. Там ми на тій стороні вже, я думаю, покажу більш детальніше. Mm-hmm. Ось у нас стара колодочка. Товщина вже, міліметра півтора. Ще не скрипіли вони, не гуділи, як ото там язичок є, коротше кажучи. Індикатор напрацювання, колодочок. І ось є, ясна справа, на них ні чорта не написано, що воно, де воно, як воно, ніякого каталогу. Чи десь щось було написано, але там воно не сходиться ніфіга, так? Пробивається тільки в Китаї, якщо що. А це у нас ось аналоги, виходить. Це, що там, саме дешеве, по-моєму, чи ні? Так, саме дешеве брали. Самі дешеві брали, щоб якби для перевірки і все інше. Ремза, чорта її грець, відомо, як її звати. Підходять, що вони покріпленням, скажи мені? Ти щось робив чи ні? Ні, чітко підходять, оце ж, виходить, внутрішня сторона. Угу. Пізді. А, я її, мабуть, поставив. Ну, яка різниця? Покажемо. Ось тут ось рожки, чуть-чуть, ось железячок. Ага, корпус. Чугуну тут упирається. А, в этот, барабан, короче. Да. Все. Понятно, це там чуть-чуть титернув і все. Ну, ми там покажемо. Ми покажемо на тій стороні. Оце єдине, що треба було зробити. Підожди. І також, що прийшлося нам ще? Товщина колодок велика, тобто більша, скоріше за все, як з нуля навіть були стандартні. І тому прийшлось поки що там, яку тищонку, да? Ну, приблизно. Накатати з одної нової. А одну поставили бушну. Ну, краще, ніж ця, там разів в два, по-моєму, товще. Подивимося на тій стороні, теж покажу, я думаю, більш детально. Тому що вони не етот. Не влазили, не встають. Там вже й поршень повністю сів, якби зайшов. І колодки все поставили, не стають. Трошки тернуться, я думаю, новенька стане тоншою і все буде нормально. Терти там на станку чи там болгаркою стирати покриття ми не стали. Краще ще разочок. Знімемо тоді і поміняємо, поставимо втору нову. Трошки по хімії якби прийшлося, але нікуди не дінешся якби. По каталогу, що у нас, де вони, ось така справа, що тут у нас. Виходить, каталог ремзовський 1387.00, да, по-моєму, це ж вони є, це ж є їх каталожина? Ну, це повинен бути. Оце ж, по-моєму, так? Да? Це ну, якщо ні, хлопці, кому цікаво, може буде, проб'єте. Я не думаю, що Zoti по Україні так багато. Тут написано, що, Renault Megane, Renault Espace якийсь, аналоги, куди підходить. Це на яку машину взагалі вони написали? Так, на яку машину. Тут ось кількість написана. Ми 4 як вибирали, штуки і задні. Ми зняли отак. Ми пішли в магазин і сказали, нам отакі, дайте. Так, ми перед цим знімали на джилі, на Юркові поїхали в магазин і нам підібрали, по зовнішньому вигляду.
по всьому. Ну, не зразу, з другого разу. Там, коротше, проблеми були чи з цифрами каталогу, чи ми щось не... Передні вони нам дали. А, передні, виходить? Да, а, на Зоті тільки передні? Отож, ну, лексусовські наперед ідуть. А, все, з Lexus RX 470 там, чи 370. Ну, передок хороший ще, оце задок стерся, коротше, а передні ще бомба, так що. 46 тисяч пробігу і, ну, задні, можна сказати... Ну, може б до полтинника ще дотягнуть, а може і не дотягнуть до полтинника. Ну, якраз тернуться якби нові, і все буде нормально. Так, на другій стороні ми. Ну, от скручується легко, якби нормально. Головка там на 4. На 14 головка, так? А, 13 головка і ключик на 14, там притримуємо коротенькі болтички, два штучки, раз, раз, і все, і знялося. Якби нічого складного в цьому немає. Ну, єдиний, коротше, нюанс, що там от чуть-чуть підтирати її треба, виходить, колодку. І що не влазять по толщині вони. Ну, я ж кажу, для бажаючих, може, хто б там і захотів би там і стирати, там, чи ще щось. Ну, ми вирішили так, покатаємося, якби трошки там може підробиться. Ну, коротше, як докатаємося, що будуть вже свистіти, що зітруться до мітки оці старі колодки. І якщо не влізуть, тоді вже будемо підтирати. Ну, без хімії в нашому житті нікуди. Тим паче, якби... Запчастини ж якби аналог, там міліметр сюди, міліметр туди. Головне, що по кріпленням стають вони адекватно, тобто як повинно бути, без всяких оцих викрутасів. Ано. Що тут написано? А, ну це ось каталожний номер, це ж типу китайський, цей, ну він не б'ється. Взагалі там така маячня, якби. Ну, все, а тут більше, так? Да? Тут краще, так. Да. Ну, да, на цій стороні, типу, лучше. Краще, да. Ну там ж водитель дить тяжелі. Ну так, да, тут ось толщина така. Ну, якби хто б сказав, що можна ще поїздити, ну якраз оцю ось. А ось оця полоса, що я казав, звукова. Ну, звукова, так. Да. Так, да, що почнуть вони скрипіти. Ну ще. Ну, там, міліметра півтора. Там ще. Ну так, да, на тій стороні менше було, ну ми ж ставили там без цієї полоски, так, да, помню? Ні, з полоски. Чи з полоски? Ну, нехай запишіть. Побачимо. Ну да. Ну коротше, поставимо теж сюди одну стару, одну нову. Щось буде. Надо ще ту монтіровку нести і цей. Здавлювати поршень, ну, да. Здавлю. Та зараз вставлю. Тун-тун-тун. А ну. Получиться оте так чи не? Бо я ж одно чи подержиш щось наче. Ну і не важко ж ходить, в принципі. Пішов чи ні? Не приламай тільки машину. Ні, ну так. Що? Ну, давай. Виворачується. Ну давай, я так. Я ж... Вверх мені ж, да? Зараз піжди. Держиш чи ні? Ваще. Пішов він чи ні? Та він, по-моєму, вже на нулю, Юр, да. А ну, подивись. По-моєму, він глибоко, вже ж манжета. Я колодку поставлю. Ні, так подивиться просто по толщині. Ні, ну, кину. Чи сразу? А, то кину, чоб. Ну, наверное, він на нулі вже. Ні? Ні. Ще надо, да? Як із тобі пішов так? А, слышиш, надо? На ручнику. Може, на ручнику? Да, а, надо. Ну, час піду подивлю. На рушнику дійсно були, якби, ну, попустили і нажали, цей поршеньок пішов на ноль, все, і тепер залазить. Так само ставимо тут одну нову, одну стару. Стару ставимо зараз зсередини, і нічого ж ми тут не підтачували, так, Юр? Ні. Во. А взагалі, отож я ж кажу, Юра ж казав, з торця отут, чугуняку, ну, точніше, чугуняку, кажу, вона там впиралась в чугун, в, ну, в литяк, коротше. В корпус, так, який не крутиться. І трошки її зняли отак ось тут. Буквально там міліметр. Ну, хімія, без хімії нікуди. Так, так все ось стає нормально, якби ручник послабили, Юра зараз його дозбирає. Два болтичка назад закрутимо. Ну і все, власне кажучи, і вся робота. Ну, може було кому цікаво було побачити машину. Якби в загальних рисах більше нічого поганого, ну, не можемо сказати, якби про неї. З моря ось повернулися, злітали в Кирилівку, туди і назад, якби. Ну, понятно, що 500 кілометрів, грубо кажучи. Ну, яка різниця, нормал. Злітали, газку по 12 літрів. Щас, підожди, Мусяня, підожди. Газку по 12 літрів вийшло. Ну, якби, коротше, нормас. Для колгозу
колгоспу сама нормальна машина. І панти можна колотнути, ну і з комфортом доїхати. Все, друзі, дякую за перегляд, колодки поміняли. Ну, далі вже знімати, я думаю, не будемо, як ми їх, там, дойде час, як поміняємо місцями, все. Тобто, якщо не буде ніяких там проблем, то я і не буду показувати. Якби це вже таке демагогія, розтягувати тут, показувати одне і те ж, якби. Окрім нас є купа каналів, які показують одне і те саме. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. До побачення.